Я представник инициативной группы «Соломоукупия», и мы защищаем нашу экологию, и мы стоим против того, что тут снимало сметезвалище, снимающееся до Полтава, и что ни в якому разі поруч в піщаному кар'єрі не було відкрити новий полігон або сміттєпереробний завод. Чому? Тому що, по-перше, як поясню сміттєзвалище, я вам хочу сказати, що воно вже термін його діє ще в 2005 році експлуатації, воно закрито згідно департаменту екології. Да? Воно переповнено. Наше звалище, воно якби по всій Україні, воно саме-саме, я би сказати, небезпечне. Чому? Це я так доношу до цієї громади, щоб всі зрозуміли. Тому що саме якби, із самих важких металів, які викидалися на це звалище промислових, це була ртуть. Завод ГРЛ з 62-го року і десь по 90-ті роки він вивозив відходи газорозрядних ламп. І є у нас і довідки, Міністерство екології надавало, що проба ґрунту знайдена тут. І ви всі, мабуть, в курсі, що трапилося на Львівському сміттєзвалищі. І тому, чим яка загроза нашому, воно ж також не пересипається ґрунт сміття піском. Загроза веде тому, що якщо буде масштабне загорання, то ці пари ртуті, вони підуть на Полтаву і буде дуже екологічно велике лихо. От. І однозначно звалище потрібно закривати. Дуже багато порушень щодо існування цього полігону. І я хочу від вашого імені, від імені всього депутатського корпусу районної ради подякувати. Ви бачите таблички, да? До нас перші особи області, району завітали. Дуже-дуже велика їм подяка. Я хочу вам озвучити, хто у нас присутній. Голова обласної ради Біленький Олександр Юрійович. Може, ви піднімете, щоб я вас бачив? Ось табличечка. Не видно. Хорошо. Зараз під'їжджає, він зателефонував заступник губернатора голови обласної округу Євген Олегович. Заступник міського голови Чепурко Олексій Григорович, голова районної державної адміністрації Карімов Ігор Рамазанович, голова екологічної комісії нашої обласної ради Гужий Ігор Григорович і голова нашої районної комісії Підлітичук Андрій Васильович. Також на раді бере участь депутат Полтавської обласної ради Степаненко Ірина Вікторовна. І представники наші, я не буду перераховувати, представники всіх наших служб. Поїхалися, але так розумію. Або ми зараз почнемо говорити, бо завжди вчорашнє, не поки вчорашнє. Знаєте, в цій ситуації можна знову таки проговорити цю проблему або запропонувати шляхи до її вирішення. Мені здається, на мій погляд, шлях один – це ініціатива міської влади щодо дій, які ви повинні підтримати чи не підтримати, я думаю, що підтримати. Залучення іноземних коштів, грантовських коштів, того самого фонду GIZ для вирішення або поліпшення умов проживання людей на території, яка приєднує собі декілька населених пунктів. Ми можемо довго думати про те, чи є у нас власні кошти для того, щоб вирішити проблему. Власних коштів у нас немає. Ні міста, ні в області. Тому одна із вирішення питань – це залучення іноземних інвесторів. Чи є вони, чи немає? Я переконаний, що є. Коли мене запрошували на цю нараду, скажімо так, я думав, що буду спочатку слухати, а потім вже говорити.
якісь свої враження. Коли я приїжджав повз це сміттєзвалище, я розумію, що питання, мабуть, у вас вже накипіло воно від того моменту, коли це сміттєзвалище, ну, коли ви біля нього ходите, коли ви дихаєте цим повітрям, коли ваші діти там десь граються поруч з ним, це питання на різний камінь, які, я не кажу, що ми його повинні вирішити, ми повинні хоча б сформувати для себе ідею, що далі робити. Тому, на мій погляд, ідея заключається в тому, щоб знайти джерело фінансування. Якщо ми знайдемо кошти на цей проєкт, тоді ми будемо розуміти, в якому напрямку рухатися. Знову повторюся, місто кошти не виділить. Ви згодні з цим чи не згодні? Якщо це виділить, це будуть робітні, це буде якась участь в проєкті. Область, держава потягне цей проєкт. Ми будемо приймати участь, але ми не зможемо бути генеральним спонсором цього проєкту. Це або держава, або іноземні фінансові установи. Одна із таких, я переконаний, може бути німецький GIC. Це один момент. Інший. Зараз всі сміттєзвалища на контролі у президента та у керівника МВС. Це, скажімо, плюс. Завдяки, ну, ловка, завдяки тому, що, на жаль, сталося у Львівській області, у Львові. Сконцентрована персональна увага керівництва України до всіх сміттєзвалищ, в тому числі, я так розумію, і до нашого. Давайте скористаємося цією ситуацією. Скористаємося з точки зору продавити ідеї, запропонувати місту, тому що вони ініціатори. На Ковалівська сільська рада, я так розумію, надала в користування земельну ділянку під оцим сміттєзвалищем, постійне користування КТП. Правильно я кажу? Що? Правильно. Так, 96-му році. Тому зараз, і давайте його робіть перший крок, ми допоможемо. Що потрібно від нас, що потрібно від керівництва області, ми все зробимо. Єдине, що мені здається, все-таки ініціатива, посил повинен бути від міської ради. Якщо є якісь запитання, будь ласка. Олександр Юрійович, так. Головний редактор останнього обласного. Скажіть, будь ласка, в обласному бюджеті скільки збирається екологічного податку? Суму абсолютно. Назовіть, будь ласка, для селян. За рік? За рік, так. У нас, от якщо Ігор Ігорович ми потратили, витратили 75 мільйонів. Скільки ви збираєте екологічного податку? На коли? На рік. Ну, десь 45 мільйонів. І ви кажете, немає коштів на реалізацію проблеми сміттєзвалища? Питання ж не в цьому, що Олександр Юрійович, ви людям кажіть правду. От коли ви приїхали, кажіть правду, що кошти є. Нема бажання головного. Стоп, пане Геннадій, почекайте, я вибачаюся, тому що це трошки не в тому. Абсолютно некоректне запитання. Абсолютно некоректне запитання. Ми говоримо про те зараз, як ми знайти ситуацію, чи є кошти, чи є кошти, чи немає. Ми говоримо, що у нас є і Сенча, де пан Геннадій Третбург казав, що іменно саме Сенча повинна отримати кошти. Зараз він загрене, це сама Кубівка повинна отримати кошти. Давайте спекулювати. Це городське свалка. Я розумію, це хороше. А ми дихаємо свалку. Не воруйте, буде нормально. Давайте, так, головуючий дає слово. Якщо хтось хоче поставити запитання, будь ласка. Я ще раз вам говорю, коли ми громадська ініціатива, так. Ця нарада була ініційована депутатом районної ради Єрмаком Віктором Івановичем, який вибраний від цього виборчого округу. Перед цим ми проводили, була зустріч з ініціативною групою. Ми з вами домовилися, що всі знають цю проблему, всі є довідочки, всі должно знати. Ми домовилися, що сьогодні ми ставимо питання, і Олександр Юрійович, він приїхав з позиції допомогти, щоб не нападати на нього, а допомогти. Будь ласка, якщо є запитання, далі ми будемо працювати, далі буде створена робоча група по розпорядженню. Ми будемо включати.
запитання, всі хлопці хочуть запитання. Якщо є секретні питання, будь ласка, якщо немає, то запитання, вам не тихо! Що робить обласна рада? Так, обласна рада, бачите, там є вже поліонічні. Це ви повинні відводити землю, полігон. Не город. А город заробляє гроші на полігоні. 300 чоловік там. Давайте задавай запитання. Ми домовилися. Заробляє 120 мільйонів в год. Будь ласка, задавайте запитання. Все, ми вас почули. Ми вас почули, я вам поясню. Діночка, будь ласка, ви в мене в кабінеті, ми з вами домовляємося. Я вам коротенько скажу, що ми знаходимося в кінці цього процесу. Тобто фактично початок іде від місцевих, а ми вже погоджуємо фінальну якусь версію тієї землі, яку ви запропонуєте. Всім доброго дня. Я просто прошу, щоб ви слухайте. Будь ласка, увага. Я буду кричати, і воно ніхто ні один одного не послухає. Я просто хочу сказати, що я сьогодні сюди приїхав не для того, щоб просто вислухати від вас негатив, почути якісь погані речі про міську владу, а приїхав сюди для того, щоб разом з керівниками області, з керівниками району, ми змогли знайти якийсь шлях вирішення цієї проблеми. Проблема є. Тут сміттєзвалище, воно давним-давно тут, і від того, що ми зараз знайдемо інше місце і будемо возити сміття наше, яке нам треба кожного дня вивозити, от ми кожного дня вивозимо. Від того, що ми знайдемо інше місце і просто будемо возити його в інше місце, ми ж проблему системно не вирішимо. Ну добре, ми будемо возити зараз в інше місце, буде інше село і буде інша проблема. І це ж абсолютно не вирішить є проблеми, які є. Я просто прошу, щоб ми розділили на деякі напрямки цю проблематику. Перше. Є проблематика самого сміттєзвалища, є проблема ґрунтових вод і перенасичення сміття на даному сміттєзвалищі. Є другий етап. Це ті проблеми, які люди, які проживають навколо цієї сміттєзвалища, цього, люди, які мають конкретні проблеми. Це там розбита дорога, це безпосередня екологічна ситуація, це безпосередня небезпека, бо це сміттєзвалище горить постійно. Тобто, щоб ми розклали цю проблематику, не валили все в кучу. Одна із вирішень проблем даного сміттєзвалища – це будівництво якогось заводу, якоїсь потужності для переробки цього сміття, яке там є. Від того, що ми зараз, от на сьогодні, давайте моделюємо ситуацію. Ми на сьогоднішній день, наприклад, приймаємо якесь кардинальне рішення і більше сміття на це сміттєзвалище не везе. Це ж не вирішить ваших проблем, правильно? Не вирішить, ви як жили біля цього сміття, як маєте проблеми з водою і з іншим, так і будете мати. Від того, що ми переїдемо зараз просто в інше місце, проблеми не вирішить. Тому я просто прошу, щоб ми без емоцій, я розумію ваші емоції, бо ви з цим живете і кожного дня з цим, як то кажуть, маєте справу. Але з іншого боку, от, ми ж зібрались тут не для того, щоб просто покричати один на одного, а для того, щоб знайти якісь компромісне рішення і напрацювати механізм, як далі діяти. Що ви предлагаєте? Моє глибоке переконання від того, що ми переїдемо в інше місце, проблема не вирішується. Так а де ж конкретика? Ви ж не говорите конкретно. Ви нічого не говорите конкретно. Ви тільки займаєтесь тим, що болтологією займаєтесь. І все. Якщо ми переїдемо в інше місце, то ці всі інвестиції, про які говорили. Ви просто злете людей. Ці гроші, які говорили про це, вони переїдуть в інше місце. Але це Макушинська звалища. Залишиться тут і буде головною болю для тих, хто тут живе. Спасибі. І все, так. І похлопали. Я прошу, хоч вас є профільної міської ради, от депутатського корпуса і заступник міського голови. І в нас, ми домовилися, що після цієї наради ми створюємо робочу групу по напрацюванню соціальної угоди в місті з містом, з районом.
Перше питання. Друге питання, щоб я задати ці попередні питання. Друге питання. Ми на сесії готуємо програму по поводженню з твердими побутовими відходами. І на території Полтавського району ми будемо в цій програмі передбачаємо будівництво, не власне ковалівки, а будівництво заводу. Будемо шукати таку територію, де люди будуть згодні з цим, де будуть видержуватися всі нормативи. І третє питання. 30% цього сміття бензового, яке є місто, 30% в районі його знаходиться. І ми для району теж це потрібно. Переробка того, що в районі, щоб не в Яркині кругом не кидати. Ви знаєте, тут запрошені сільські голови, вони знають цю проблему. У нас в районі тільки одне санкціоноване сміттєзвалище, всього одне з документами, і те вже закінчується. Так що це програма глобальна. І третє питання, яке ми ставимо перед міською владою спільно з нами, це як ми створюємо графік санації чи ліквідації цього сміттєзвалища. Це буде по рокам розраховано 30-20%. Ми зараз не можемо зупинити місто, вони поки ці проблеми повинні бути в комплексі паралельно вирішуватися. Отакі є попередні домовлення. Я буквально на слово скажу. На сьогоднішній день, на наступній сесії, я думаю, що виділять 40 тисяч, буде розроблена стратегія поводження, нова стратегія поводження з відходами в Полтавській області. Але вже вона фактично є, і є 4 субрегіони, і також є Полтавський субрегіон. Два іноземних проєкти – це проєкт Деспро, швейцарський проєкт Деспро підтримки децентралізації процесів в Україні, і німецький проєкт GIZ вже розробив стратегію розвитку Полтавського регіону, де передбачається один переробний завод, і в цей регіон входять Чутова, Карлівка, Машевка, ще один район, Санжарський район, де передбачаються сортувальні станції. Там вже прораховано інститутом, які потрібні кошти. Ну, фактично це вже бізнес-план. Тобто шляхи і стратегія розвитку у нас є. Зараз важливо тільки, щоб місто з районом домовилось і рухалось по цьому шляху. Для того, щоб виділити співфінансування, я думаю, добра воля і депутатів обласної ради буде, і проєктів відповідних теж. Там проєкт розроблений вже, скажімо, за сучасними нормативами, з ним можна буде ознайомитися. Він зараз передається. Щоб ми як скоріше їх змогли централізовано десь в одному місці зробити і не звалище, а зробити відповідно до проекту технічної документації переробні невеличкі які-то заводи. Що вже зроблено, шановні? Це я вам говорю з повною відповідальністю. Виділено на цей рік безпосередньо з цих коштів, які 75 мільйонів гривень отримав фонд, екологічний фонд, 45 мільйонів – це співфінансування іде на закупівлю спеціальної техніки для збирання цього сміття. Це по всю область на території. Я цим звалищем ще перший раз трошечки ним, знаєте, як мені було дуже цікаво, це, напевно, ще при каденції Матковського, коли дійсно сюди хотіла була італійська, шведська компанія прийти і тут побудувати на цьому безпосередньо звалищі переробний завод. Це факт. І що тоді, яке було стояло завдання? Я вам просто пояснюю технічно, тому що я в дійсності тоді трошечки хотів зрозуміти, що отримує громада, що отримує місто, що отримує взагалі в цілому місті. От на той момент це вже майже пройшло практично 10 років. Тут хотіли побудувати повністю з утилізацією цих всіх побутових відходів. Тобто внизу у вас на сьогоднішній день вже є газ, який він за деякий великий час він там вже схований. Оцей газ хотіла ця компанія його підіймати нагору і його спалювати на так називаємих
турбінах, щоб отримувати електроенергію. Всей остальний мусор, який звозиться, його розділяти, перероблювати. І тоді була навіть така... Нічого, ніхто не хліба, ніякої відповіді не дали. Нічого. Я вам надам відповідь. Нічого. Я вам надам відповідь. Я хочу вам надати рішення. Шановні, ви розумієте, що ви для цих людей робите вре. Ви собі хочете популярності, а люди прийшли сюди. Ви мішаєте напрацювати нормальну статтю. Що ви зробили? Тому що вам визначається, що вони знаходяться. Якщо не або теплову енергію, то можливо це буде пільга, або взагалі безкоштовно, щоб ви отримали енергоносії, які зараз здорожчують. Ви мене підтримуєте? Тому тільки разом, тільки вас повірте, я завжди на телефоні. Я живу ваші проблеми. Телефонуйте, ми будемо разом вашу проблему вирішити. Багато я не хочу, бо буде сплошна плохого, я не буду балакати, повірте, я на телефоні. На сайті є, телефонуйте. Так, одна сайтов немає. Сайтов немає. Оце ми гладу на глаз поки бачимо, то це нарти. Поки нема за що, але повірте, ми живемо в цій проблемі. Всі раді. Будь ласка, тихіше. Я вийду цю нарту. Я дуже згоден з вами, я хочу сказати, що ви про вирішення даної проблеми. І на даний момент до нас надходили тільки паспорти місця видалення відходів. Але дане звалище не відповідає жодним санітарним нормам. Також ми зверталися в державну екологічну інспекцію неодноразово про те, що вони приїхали, зробили спостережні свердловини і взяли аналізи. Жодної відповіді ми не отримали, і вони сюди до вас не приїжджали. Так що, ви з тими шлем, але ми обмежені. У нас немає контролюючої функції. Тобто все, що у нас вироблено. Які запитання? А скажіть, будь ласка, дійсно сміттєзвалище термін дії закінчився? На термін дії закінчився давно. Відсутня проєктно-технічна документація на це сміттєзвалище. Тобто її немає по факту. Вона не відповідає. Ну, то що воно, коли там, 90-х роках надавали. Будь ласка, давайте. Це не відноситься до нас. У нас в Полтавській області є два полігони, які пройшли всю екологічну експертизу. Це не входить до нашої компетенції, це до департаменту екології області. Що стосується державного контролю, то перевірки сміттєзвалища будуть проведені. Так, дійсно, на сміттєзвалище відсутні будь-які проєктні документи з розділами ОВНС та висновками державної екологічної експертизи. Це знають всі. Ми повідомляли про ці питання і прокуратуру області, і слідчі органи, всі правоохоронні органи знають про це. І нами ця функція була виконана після проведення екологічного контролю. Що стосується самовільного зайняття земельної ділянки, це також нами було зафіксовано. Було звернення до правоохоронних органів, щоб були винесені межі земельної ділянки в натуру, щоб ми могли визначити площу самовільного зайняття земельної ділянки для того, щоб її обрахувати та виставити відповідні претензії. Але ми безпосередньо виміряти цю площу не можемо. Ми зверталися до правоохоронних органів, щоб вони визначили організації, які це зроблять, і надали нам інформацію. Але на цьому наша компетенція закінчується. В цьому місяці ми плануємо провести повторну перевірку і, можливо, звернутися до суду щодо призупинення цього сміттєзвалища та зобов'язання проведення рекультивації земельної. В Україні відходи в основному складуються в так звані сміттєзвалища. Зараз прозвучало такі терміни, санкціоновано, не санкціоновано. Я відразу акцентую увагу, що сміттєзвалища це якраз і є той спосіб збирання, який не передбачає природоохоронні замки.
сам факт, як сказала і колега вище, також. Більш безпечний спосіб – це створення полігонів. В даному випадку ми маємо сміттєзвалище. Про контроль води, про контроль полігонів. Зараз, значить, санепідслідковується, моніториться. На межі санітарно-захисної зони, яка повинна в даному випадку складати 500 метрів, контролюється повітря та ґрунт. З якою метою? З метою, якщо буде виявлення перевищення шкідливих речовин, які йдуть в реєстрі, то вони будуть відповідно давати якісь рекомендації чи пропозиції. Але я знову ж повертаю до того, що сказав вище. Ми говоримо про сміттєзвалище, якого не повинно бути. Зараз повинно бути сучасне виробництво, сучасна переробка, яка не повинна давати. Так, але є різні типи заводів. І заводи, переробні заводи, також мають свій негативний ефект впливу на середовище. Ось залежності від технологічних параметрів цих заводів. Так ось, якщо займатися цим, і ці плани входять, які типи заводів вибирати для того, щоб цей завод не наносив такої шкоди при своїй функції, чим сміттєзвалище сьогодні? Це до екологів, скоріше всього, мабуть, чи не питання? Я ще раз хочу вам, я щось говорив, я вам... Сьогодні камери все добре, перед людьми виступають. Це в нас відбувається від виборів до виборів, від каденції до каденції. Коли питання йде, полатати дорогу, по якій сміттєвози розбивають, чи зробити воду, то крайніх нема. Тоді я з бубликом беремо лопати, купляємо асфальт і латаємо від траси, хто не знає, дорогу вручну. Так, з катками, по коліна бід. Так, звісно. Оцю полатати, а не оцю. Та і ту, і цю спосіб. А то хіба що Юра там не їздить? Дорога городська, але ж їздите ви по ній. Автобус каже, що ви вже не їздите на до людей по тій. Юра, як? Я клієнт за те, що й там робили, не надо. Це будь ласка. Питання. У воді так само, слава Богу, Ковалівської сільської ради виготовлено вже всі проекти на воду. По Макухівці, Андрушках і по Залізни, і по Затуринах. Це ті населені пункти, які найбільше страждають від нестачі питної води. Тому що стан їх взагалі жахливий. Світлана Анатольовна, секретаря сільської ради депутата, є навіть вже висновки всі про стан тої води, що вона категорично не відповідає всім санітарним нормам. Я вас дуже попрошу, шановні, оце ми зібрались, зараз говоримо, ми на камери заявляємо гучні речі, що ми все робимо і ми будемо робити. Да? А щоб коли ми повернулись в свої кабінети, отак руки не склали, Михайло Михайлович, конкретно до вас так само. Да. Я одну ремарочку, хочу тільки уточнити, да. Що дорогу побудував на Кобилки Кононенко, щоб ви всі... Дуже добре, жалко, що не утримує Кононенко цю дорогу. Да. Щоб ми вернулись в наші кабінети, щоб повернулись, і ми там працювали дійсно, і робили, і домовлялися, і залучали інвестиції. Бо ми так само говоримо про інвестиції, коли до роботи кінець. Від сільської, районної, міської, обласної ради, по наданню допомоги вирішення соціальних питань села Макухівка. Ми створюємо, розпорядження буде створена робоча група, куди вміють представники, ваші активісти, кого ви запропонуєте. І ми в місті сядемо з містом, з обласної ради, з обласної адміністрації, напрацюємо цю угоду, приїдемо у сільській пресі і добуємо. Друге питання. Полтавська районна рада розроблює, затверджує на сесії програму поводження з питними побутовими входами в Полтавському районі. Хочу сказати, що в нас по сусідству є гарний приклад Харківського району, де будується 11, без ніяких там нормальних технологій, польська, де будується вже Богодухові, вже здається експлуатацію, міні-переробний завод, Люботинів, вже йде до здачі. Ми домовилися, в нас є, що ми поїдемо, наші депутати, в місті цієї робочої групи, подивимося, цей проєкт стоїв 30 мільйонів, ще 100 мільйонів. Можливо, це як один з варіантів. І стоїть питання, що цією програмою буде вибирати площадки там, де буде згідно громади, де погодиться. Наперекір громади ніхто не буде будувати ніякого заводу. Будемо шукати такі міста, де віддалені, можливо, як у других містах, є, будують біля тих сел, вирішують питання, там навіть відселення, це все. Будемо вибирати.
будемо робити по цій програмі. Я думаю, що до кінця року ми вам доповімо наші результати. І третє. Полтавська міська рада, Ковалівська сільська рада, Полтавська районна рада розроблює, теж є домовлення, розроблює поетапний графік закриття Миттєзвалища до терміни визначення. Ви розумієте, що ніхто не зупинить, що звалище буде функціонувати. Але ми настоюємо на тому, щоб кожен рік поетапно 10%, щоб це обвалилося землею, і люди бачили, що йде процес. Дякую. Ми будемо є плани санації, щоб поетапно на кожен рік, щоб було є такі пропозиції. Якщо у вас ще є доповнення до цих пропозицій. Доброго дня. Я це вже шукав. Знаєте, одразу хочу перевести на раду трошки в інше русло. Держава Україна підписала в місті Кіото Кіотський протокол, яким держава Україна продала викиди своїх парникових газів іншим країнам. Наслідок чого Міністерство охорони навколишнього середовища, держава і уряд отримують щорічно мільярди доларів, які повинні бути спрямовані на вирішення тільки екологічних проблем. Те, що зараз ці люди сидять, крім Кононенка, які володіє інформацією, просто люди вас вводять в оману. Кажуть, завтра, післязавтра треба володіти трошки державними нормативними актами. Це перше. Кіотські гроші можемо, зокрема, витратити на проблему Макуківського сміттєзвалища. Пан Керімов каже про те, що полігон 17 гектарів займає площу згідно державного акту. У мене цей державний акт є. Чому на 25 гектарах він зараз розташовується? Чому районна, обласна і місцева влада жодних дій не вчиняють по закриттю цього сміттєзвалища? Друге, я на початку запитався голову обласної ради, який втік. Ну він розумів, що далі. Кількість екологічного, я кажу так, як є. Що кількість екологічного податку, який акумулює обласний бюджет. Обласний бюджет, зараз вони вам розповіли, що 75 мільйонів гривень вони розподілили. І купили якусь техніку, незрозумілу, яка, я впевнений, не буде займатися проблемою утилізації твердих відходів побутових. Вона буде щось горнути, кудись незрозуміло. Третя проблема, що я не почув на цій нараді жодної думки про те, що є проблема, яка зараз, і вона вирішується саме будівництвом сміттєпереробного комбінату. Не рекультивацією цього зараз сміттєзвалища, яке є. Вам не потрібно, щоб нагорнули зверху сміттєзвалища 2 метри землі і вас разом з ним в екологічному порядку похоронити. Екологія, я знаю, медициною, там Макухівці і на колишніх селах. Я вас також повідомлю, що останній бастіон замовляв експертизу питної води. Ми пробурили, по-моєму, 42 чи 48 свердловин, замовляли, які кажуть, що вода не придатна для пиття. Ми це публікували і казали про це. Тому я просив би вас, шановні можновладці, що є районна, Михайло Михайлович, ви працюєте, я бачу це. У вас є бажання працювати, у вас є бажання вирішити цю проблему. Є в Ковалівці ось люди, які працюють в Гданську, у Вроцлаві, на сміттєпереробних комбінатах, допомагають полякам вирішувати їх екологічні проблеми. Я запитався Віталія, чи згоден він допомогти вирішити наші проблеми. Він каже так. Є пані Канцедал, яка працює вже і ви разом скільки років на те, щоб поліпшити це місто і зробити врешті-решт вирішення цієї проблеми. Розумієте, пане Михайло Михайлович? Кажу відразу. Декілька мільярдів екологічних коштів, які може обласна адміністрація, обласна рада, районна адміністрація, районна рада розробити проєкт будівництва заводу. Проєкт, він, послухайте, не перебуває від вас. Розробити, не побалакати, а розробити. Подати на затвердження Міністерства екології і отримати ці кошти. І вирішити цю проблему, врешті-решт. Вона вирішується дуже легко, головне бажання. А третє, я хотів би запитати пана Олексія. Пане Олексій, чи пожалуйста. От це КТП місту належить, так? Скільки люди отримують від так званої утилізації, від переробки вторинного цього сир'я? Де пластик, де скло, де метали, все перебирається і продається. Скажіть, будь ласка, скільки село? Можливо, половину цих коштів треба спрямувати на проблеми села екологічно. Не по кишеням, а мабуть, всім іншим розкрадати, а людям їх дати. А третє, відносно будівництва нових свердловин для питної води. Ви проведіть спочатку ревізію старих свердловин, які є.
які пробурені на горизонти, які, можливо, вони здатні забезпечити водою мешканців села. Ми почули. Власники відходів. Розумієте, вони власники відходів. Якщо вони погодяться і заключать угоду, що вони віддають це відходи інвестору, тільки тоді це питання вирішить. Слухайте, Михайло, я вам скажу Конституцію України. Нашого полтавського відходів не вистачає, економічно людей, щоб побудувати свій переробний завод, який розташований. Та ми можемо знайти землю. Так от підуть, чекайте. Ви не шантажуйте людей, що ви знаєте. Ви спочатку вирішите їх проблеми, а потім будете шукати нові. Ви оце маніпулювання в даному випадку зі мною не пройде, розумієте? Я розумію, ми це покинемо, кидемо туди, там, вибачте мене, нагадуємо, підемо в інше місце. Ви вирішуєте питання, те, яке є нагадуємо. Так допоможіть, Андрій, допоможіть. Я допоможу. Ви не кажіть інвестор, чекайте. Люди інвестори. Ви дуже правильно кажете. Дуже правильно. Люди почули, що нужен сміттєпереробний завод. Яка форма власності його буде? Комунальна, частна, без різниці. Займіться цим питанням. Займуть. Ну так, будь ласка, а я вам допоможу. Це. Питання немає. Чому? Чому? Повної санації, то, що озвучив Геннадій Сікал. Чоловік працював заместителем міністра екології України. Чоловік знає, поэтому Геннадій, озвучте, пожалуйста, возможности полной санации свалки. И насколько это может быть выгодно, если с умом подойти. Слово санация. И не просрать. Я вам просту річ скажу. Це те, що я бачив своїми очима. Є місто Кіото, де я вам казав підписаний протокол. Я був разом з сином, йшли по місту. Там якраз місце, де раніше цього мешкав. І напроти нього знаходиться офіс фірми, яка займається утилізацією сміття. Стояв скляний бак у боку. І ну, в ньому щось відбувалося. Написана утилізація і все інше. Ми зайшли разом з іншим. Поспілкувалися. Люди, я перепрошую, Віктор. Проста історія, дуже проста. Де японці, де ми? Органічні відходи. Уже зроблена бактерія, яка переробляє органічні відходи повністю. Я своїми очами бачив, як ця бактерія переробляє відходи. Японці можуть. Вони кажуть, не треба їм. Їм кошти не потрібні. Повірте. Вони займаються охороною від природи на навколишнього середовища. Вони, тому те, що ви кажете, не потрібно, правильно ви кажете, фільтрат не потрібно. Давайте ми організуємо у нас круглі стіжки, хто бажає, от ці питання. Та не круглі столи потрібні, а потрібні вирішення проблем. Так, пропозиція ваша потрібна. Моя пропозиція. Я конкретно пропозицію. Що сюди добавити? Сюди добавити? Перше, я найперше поставлю. Але те, що ви кажете, треба громадою, шановні. Тихо там! Будь природний комбінат не працює. Все, почув. Зробіть документацію. Дійсно, перший раз до нас приїхали обласнавши ради, самогрупний місто, район. Район особливо ці вас, на не тонка друга, який ініціював. І дійсно, головна це проблема, це ми всі знаємо, що свалка ця після війни вибрали вогнику і утворилася на наступі. Ми це все чули, ми все знаємо. Знаємо, як виділена була ця земельна ділянка. Там перед звалищем, коли пройдуть дощі чи весна, там стоїть калюжі, розумієте? І вже не дуже формально влаштується цей вицю, тому що вивозиться не тільки там підприємства чи міста Полтави, чи побутові відходи, а вивозиться туди і медичні заходи, інфекційна лікарня. Це все за колесами йде мусорних машин в город, а наші машини ж будуть в село. То це щодо вас конкретно, так просто. І що я хочу сказати, чим небезпечне наше звалище. Що, коли от,
Но самое страшное конкретная позиция. Скажите, какая ваша конкретная позиция щодо вирішення цього питання? Ми представник. Я так чую, що я приїхав сюди для того, щоб було кого бити. Так от я вам тоді розкажу, яка моя думка і що на сьогоднішній день відбувається. Якщо ви задали питання, дайте, будь ласка, слово, я розкажу. Я на цій посаді, на якій зараз, четвертий місяць працюю. За ці 4 місяці, за ці 4 місяці я вам розкажу. Мінімум 5 компаній, які приїжджали до нас, в міську раду. 5 компаній, які хочуть і хотіли побудувати сміттєпереробний завод. От все, що пов'язано з сміттям і безпосередньо з Макухівським сміттєзвалищем. Були, це не Макухівське, це були німці, були австрійці, були чехи, були наші компанії, були компанії, навіть приїжджали з Білорусі компанії. Я вам розказую, що на сьогоднішній день. Всі ці 5 компаній від нас, від міської влади, від міського голови отримали підтвердження і запевнення в тому, що комунальне підприємство 1628 і міська рада, і міський голова беруть на себе зобов'язання підписати цей меморандум, який всі 5 просили. І для них саме головне і важливе – це те, щоб ми їм гарантували, що те сміття, яке збирається, і те сміття, яке є на сьогоднішній день на цьому сміттєзвалищі, воно буде віддаватися безпосередньо на той завод, який вони хочуть побудувати. Всі ці 5 компаній отримали від нас ці гарантії. З усіма 5 компаніями ми готові були підписати меморандуми на тому етапі, якщо вони починають працювати. На сьогоднішній день з цих 5 компаній залишилась одна. Буквально генеральний директор цієї компанії на цьому тижні повинен був приїхати. Не приїде, написав лист, що приїде на наступному тижні. Ми відкриті, ми буквально кожному пропонуємо будуйте цей завод. Просто оцей популізм, який тут і хтось говорить про те, що є черга з компаній, які готові побудувати сміттєзвалище. Знаєте, на чому вони зупиняються? Вони зупиняються вдалі на тому, що ту електроенергію, яку вони будуть виробляти на цьому сміттєзвалищі, треба буде продавати. А Полтава обленерго є у нас монополістом. І є там питання, і ця електроенергія нікому не потрібна буде. Розумієте? Коли говоримо про те, що вони будуть виробляти тепло, то ясно, що тут цей завод будувати неможливо, бо тепло це треба надавати безпосередньо місто Полтава, і цей завод треба будувати на території міста. А на території міста живе така сама громада, як ви, і теж криком кричать, ми не хочемо. Ми хочемо. Далі, що я зрозумів з цього сьогоднішньої нашої розмови? У нас же ж з вами, у нас серед нас всіх немає консенсусу. Ви ж зараз, якщо ми зараз дійдемо до будівництва сміттєпереробного заводу на території отут у вас, ви ж теж будете проти цього. Розумієте? Тут давайте, я просто що хочу. Ми зараз за це зібрались, поговорили. Ви викинули негатив, один на одного розказали. Давайте перейдемо до конкретики. От є обласна влада, дякуємо їм. Є районна влада, дякуємо їм. Є ми, давайте, є представники громади. Давайте сідаємо за робочі стіли, конкретно говоримо. Що ми конкретно робимо? Перекрить просто свалку. Ну це ж не ви. Тільки що оголошено, що район буде... А де 4 компанії ділися, скажіть, будь ласка. У міста є розроблена програма? Немає компанії, вони балакають, ніхто нічого не робить. Не зговорилися? Чи є у міста, в міської влади, розроблена програма поводження з твердими побутовими відходами? Є у вас така програма? Немає. Скажіть, та ні? Немає. Немає. А з того часу за все в місті. Дивіться, з 2006 року це питання вже насіло. Сьогодні 2016. Чи ми розробити програму і поучаствувати в якомусь проєкті, залучити кошти тих самих інвесторів, ніхто цим не займався до цього часу. Я пропоную включити оцей... Ну, знаєте, це вже накипіло. Це роками, це крик душі. І це добре, що у людей нема зброї, тому що якби була зброя, то, мабуть, не всі вийшли з цього залу. Питання в іншому. Це Макуховка, це таке село, ну, як Богом прокляте, як кажуть. Ніхто на нього не звертав уваги ніколи, взагалі, ні одна влага. Так, ще Штепсель і Тарапунька сміялися, де кінець світу? В Макухівці, бо світло сюди провели в саму останню чергу. Дороги немає. Водогін, слава Богу, Кукобі, нехай Михайлович трошки там підключався, що зробили водогін, хоч який він не є, та газ провели.
дороги. Скільки не зверталися до міста, до обласної ради, куди оборона приїздив. Так, да, відремонтуємо, все зробимо. Який стан? Бублик трошки закатав, все закінчилось. Так це ж його власність. Та вона не стоїть на балансі ніде, дорога від траси до звалища. А літають ваші машини, літають. Хто розбиває ці дороги? Явно хто? КТП 16, як там моє господин? Мусор. Ніхто не звертає на це уваги, а легковики їдуть там, зривають собі фаркопи і так далі, і тому подібне. До кого не звертаємося? Нуль. Автобус не хоче ходити. І оце, слава Богу, що цей раз ми прийшли сюди, щоб провели цю нараду. Будемо сподіватися, що щось зміниться. Ну, я рекомендую зробити настільний календар кожному чиновнику, кожному депутату, де написано на кожній сторінці сміття, сміттєзвалище. Він прийшов і кожного дня дивиться. Так, да, треба щось робити. Це вже 4-9 рік ми були депутатами тоді Ковалівської сільської ради. Я сама лікар, викладач медакадемії. От мені цікаво, розумієте? От ми тоді підняли от з цією Світланою Кейбало це питання. От ви мене пам'ятаєте, хорошо, я дуже це, я дуже рада. Дивіться, ви зараз є, і тоді ви були. У мене така пропозиція, у цій соціальній угоді, де ви будете робити, повинна бути кримінальна відповідальність для чиновників усякого рангу, які не виконують, тому що зараз іде війна. Наші діти на війні, розумієте? На війні наші діти. І оце все зроблено для галочки. Тому що Грошман сказав, що треба це після Львова, оце случилась ця катастрофа. Розумієте, вам не довіряє народ. Як ви можете, дивитися людям в очі, коли ви нічого, де телебачення? От зараз де телебачення? Мені цікаво. Все це зроблено для галочки. Вони взяли там інтерв'ю. Дай Бог, щоб вони його не перекрутили. Я, до речі, я дала інтерв'ю Лукаві. От і всі телеканали, які зараз будуть, от возьмите, я дозволяю взяти в повному об'єкті моє інтерв'ю. Розумієте? Ми вас почули. А що почули? Ні, дай балати. Ви почули. В соціальній угоді повинна бути кримінальна відповідальність. Тому що через півроку вас не буде, і ви бачаєте, ніякої відповідальності ви не несете. А це все, що ми поговорили, це бла-бла-бла. Ще для всіх, я дуже дякую. Відповідальність. Відповідальність. Кому хочете задати запитання?